10 серпня 2018 року президент України Петро Порошенко підписав закон номер 2497 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законів щодо стимулювання створення та діяльності сімейних фермерських господарств, який розширює базу оподаткування місцевих бюджетів за рахунок лісових земель. Позитиви та ризики нового закону обговорювали сьогодні на прес-конференції в Агенції розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. В Івано-Франківській області є 9 гірських об'єднаних територіальних громад, а також громади, території яких покрита лісовими масивами. Середня лісистість області складає 42%. Загальна площа земель лісового фонду становить 620 тисяч гектарів землі. Ми вивчали досвід Європейського Союзу. Ми вивчали приклади тих самих наших сусідів, як вони в цьому питанні працюють, і було прийнято рішення лобіювати, просувати зміни до законодавства щодо оподаткування площ, які знаходяться під лісами. За 27 років від проголошення незалежності України ніхто не піднімав питання щодо потреби сплати земельного податку лісовими господарствами, наголосив народний депутат України Юрій Соловей. Ліс вирубувався. Вивозився до недавнього часу у вигляді кругляка, розбивалися дороги, села на території яких знищувалися, і ніхто 27 років це питання не піднімав. І тільки коли розпочався процес децентралізації, коли місцеві громади зрозуміли, що тільки від них особисто залежить, якою буде їхня громада, тільки тоді вони проаналізували цей процес і виступили з цією законодавчою ініціативою. Прохачами у керівництва лісгоспів доводиться бути сільським головам, а зараз і керівникам об'єднаних територіальних громад. Просять дощок на ремонти, пального на поїздки тощо. У нас територія покрита лісами. У нас є площа території 4600 гектарів, а з них 2800 гектарів це покрито лісами. Це 62% знаходиться під лісами. І наша громада за ці два роки існування, можна сказати, що від лісу нічого не отримувала, ніяких власних доходів. Тільки що ми отримували розбиті дороги і, можна сказати, конфлікт з населенням. Податок на землю, яка знаходиться під лісами, відтепер за новим законом надходитиме у місцеві бюджети і, ймовірно, становитиме 1% від прибутку, зауважують організатори обговорення. Для нас це буде, значить, велика прибавка, оскільки десь порахував по власне по цьому. У нас ми прийняли рішення, вже практично пакет документів Центральної виборчої комісії щодо приєднання гірських населених пунктів Середній Майдан, Глинки і Вишнівці. І вони мають 1500 гектарів на території, тобто територія покрита лісами. Ми порахували це у доходах, а порахували це додатково, значить, по середній ставці, якщо застосувати їх від 0,5 або, значить, 1%, це півмільйона. Сьогодні, на сьогоднішній день, бюджет цих населених пунктів складає 280 тисяч. Наступним кроком, вважають ініціатори закону, буде відпрацювання спільних дій Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття, обласної державної адміністрації та управління лісового господарства. Щоб не вийшло так, що одні громади приймуть рішення так про ставку, значить, 5% умовно, одні приймуть 0,5% мінімальна ціна і так далі. Має бути збалансування, оскільки я бачу в тому, щоб ми не посадили роботу держлісгоспів, які на територіях були основними платниками податку з доходів фізичних осіб. Закон за номером 2497 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо стимулювання створення та діяльності сімейних фермерських господарств, який розширює базу оподаткування місцевих бюджетів за рахунок лісових земель, набуде чинності з 1 січня 2019 року.